Не слабка стать. У Черкасах поліцейські почали навчати жінок азів самооборони, передусім, щоб протидіяти домашньому насиллю. Програма безоплатна, передбачає 8 занять із психологічної, фізичної та навіть юридичної підготовки. Охочих узяти в ній участь виявилося чимало. Як усе відбувається, бачили наші кореспонденти. 4, 3, 2, 1. Коротка розминка і одразу в бій. Вже кілька тижнів, як черкаські патрульні взялися навчати тендітних дівчат азам самооборони. На татамі перша група відпрацьовує збивання захвату, розрив дистанції, нанесення больових ударів. Нові прийоми поліцейські спочатку показують на колегах. Ми не стоїмо на місці, от розорвали, і все, і вона хай буде вас хватати там далі. Да? Ви раз отошли, зовемо на допомогу, не забуваємо про це. До програми підготовки можуть потрапити всі охочі. Минулого місяця патрульна поліція спільно зі спортсменкою Ганною Тарапатою через соцмережі оголосила набір в групи самооборони, щоб протидіяти домашньому насиллю. Буквально за кілька днів пройти курс зголосилася майже сотня представниць прекрасної статі. Всіх одразу прийняти не змогли, тому у залі займається перша двадцятка. Від домашнього насилля Наталя хоч і не страждала, але має гіркий досвід нападу на вулиці. Я цих всіх прийомів не знала, в мене був з собою зонтик. То, звісно, я захистила себе. І зараз, коли така можливість навчитися іменно таким прийомам, де можна себе захистити, то вважаю чудову ідею. За 4 заняття дівчина вже непогано освоїлась і навіть вправно демонструє нам, чому навчилась. Навчати жінок самообороні правоохоронців змусила сумна статистика. За останній рік кількість випадків домашнього насилля в Черкасах зросла майже вдвічі. Керує заняттям командир батальйону Антон Тимошенко. Йому не раз доводилось виїжджати на подібні виклики. Час прибуття патрульної поліції складатиме мінімум 5 хвилин. І за цей час з жінкою може відбутися що завгодно. Дівчат вчать не тільки фізично давати відсіч, а й допомагають психологічно підготуватися до цього. Адже не кожна людина здатна чинити опір в разі небезпеки. Весь курс розрахований на 8 занять. Після їх закінчення поліцейські планують набрати нову групу. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, подробиці, телеканал «Інтер», Черкаси.